підрозділи внутрішніх військ в Одесі готуються висунутися в Київ. Про це повідомив кореспондентові агентства «Інтерфакс Україна» один з офіцерів внутрішніх військ, який попросив не називати його імені. За його словами, одеські солдати вже отримали наказ вирушати на Київ, проте потім пішов наказ відбій. До Києва стягуються внутрішні війська. Відповідне розпорядження підписав міністр МВС Віталій Захарченко. За офіційною інформацією, наразі в Києві знаходиться близько 1000 військових. Вони несуть службу поблизу адміністративних будівель органів державної влади. Раніше у міністерстві категорично заперечували перелокацію військових. Проте активісти з Кременчука ще у 9 ранку повідомляли у соціальних мережах, що через їх місто у бік Києва проїхало 5 автобусів. Сьогодні вінницькі та ужгородські студенти знову вийшли на вулиці підтримати Євромайдан. Студенти не пішли на пари, щоб показати, що їм не байдужа доля своєї країни. Не треба дзвонити ніякої міліції. Нас охороняє своя міліція. Засуджують розгін Євромайдану в Києві та сутички Беркуту з мітингувальниками. В Ужгороді студенти також... Трансляція може перериватися временно, на коротке время. Не волнуйтесь, слідіть. Далі буде. До Ужгородського Євромайдану. Суди масово відпускають студентів, затриманих Беркутом під час розгону Євромайдану з п'ятниці на суботу. Юристи з батьківщини, які надають правову допомогу цій молоді, повідомляють, що на кожному засіданні судді ухвалюють ідентичні рішення. Матеріали міліції повертаються, як незаконно оформлені, а студентів звільняють. Нагадаємо, близько 30 затриманих, які поплили в беркутівці, звинувачувалися у відмовному хуліганстві та непокорі представникам МВС. Вони пробували? Наразі міліція Києва розслідує ще 11 кримінальних проваджень щодо Майдану. Зараз я зроблю ширше, щоб було видно Майдан. Учасників захоплених адміністративних будівель, що місяць чула в центрі столиці. Слідом за першим секретарем посольства України